Доброго дня, шановні колеги, учасники 4-го міжнародного конгресу з інфузійної терапії. Я хочу поділитися інформацією нашими дослідженнями з такої теми, як седація в акушерстві та гінекології. Розпочнемо з дефініції. Седація – це контрольована медикаментозна депресія свідомості і зберіганням захисних рефлексів, самостійного ефективного дихання, яка дозволяє зберігати відповідь на фізичну стимуляцію та вербальні команди. Це визначення РАМСЕ, класифікацію якого ми використовуємо на сьогодні. Загальні вимоги до седації. Як ви знаєте, є процедурна седація, є седація у відділеннях інтенсивної терапії. Я сьогодні буду радше казати про процедурну седацію. Які ж вимоги ми висуваємо до неї? Швидке настання ефекту, коротка дія, швидке пробудження, мінімальний вплив на кардіореспіраторну систему, я б сказав би, мінімальний вплив на пригнічення дихання, відсутність делеріогенності і антиемічний ефект. Оце основні вимоги до процедурної седації. Є певні терміни, які ми вживаємо, і вони є в сучасній літературі. Це синоніми, такі як медикаментозна седація, анестезіологічний супровід. В літературі ми бачимо абревіатуру МАК. Monitored Anesthesia Care, процедурна седація, аналогоседація – це все синоніми, але цільодна – це комфорт пацієнту, мінімальні боліві відчуття протягом процедури, мінімізація психологічного дискомфорту у пацієнту, амнезія, анксіолізіс, контроль поведінки і швидке відновлення до передпроцедурного стану. На перший погляд здається, що процедурна седація – це щось таке на кшталт невеличкого наркозу, але, як ви всі знаєте, невеличких анестезій не буває, на відміну від невеличких операцій. Виникає питання, яка сама частіша причина судових позовів після процедурної седації. На жаль, це смерть пацієнта. Так, це буває набагато частіше, ніж при загальній анестезії і при регіональній анестезії. Яка головна причина її? На жаль, неадекватна оксигенація чи вентиляція за умов обмеженого субоптимального, я б сказав, моніторингу і оснащення на фоні надлишкової седації. Ми маємо розуміти, що процедурна седація, якщо супроводжується втратою свідомості пацієнта і відсутністю координації та реакції на подразнювачі, то це буде анестезія, загальна анестезія, незважаючи на те, що в цій ситуації слід забезпечувати прохідність дихальних шляхів, чи вентиляцію, чи може не потрібно це робити. Все це буде так чи інакше називатися загальною анестезією. Процедурна анестезія без свідомості пацієнта дорівнює загальній анестезії. Як правило, тут є незахищені та неконтрольовані дихальні шляхи. Оце і є головною проблемою у цьому процесі. Методи оцінки седації. Оцінка ступені медикаментозної депресії свідомості має бути обов'язковим компонентом протоколу седації. Для визначення ступені седації використовують об'єктивні і суб'єктивні методи визначення. Суб'єктивні методи – це наші шкали визначення глибини седації. Також може використовуватись вербальний контакт, реакція зіниць пацієнту, частота дихання, артеріальний тиск, пульс. Об'єктивні методи, їх ще називають інструментальні, це електроенцефалограма і біз-спектральний індекс. Шкала оцінки ступеню седації РАМСЕЙ. По повсякденній роботі ми це використовуємо, тому що вона дуже проста і дуже легко в ній зорієнтуватися. Є набагато складніші шкали. Річмонд, наприклад, це оцінка збудження та седації. На мій погляд, більш логічно було б це використовувати в інтенсивній терапії. Шкалу РАМСЕЙ ми використовуємо протягом процедурної седації. Також є класифікація АСА, дуже проста. Тут є мінімальна седація, помірна, глибока та загальна анестезія. Як наступна стадія після глибокої седації? Моніторинг. Протягом процедурної седації ми не маємо зневажати моніторингом. Те все необхідне, що ми маємо в цій процедурі – це неінвазивне вимірювання артеріального тиску, пульсоксиметрія, ЕКГ, капнографія і біс-моніторинг. Він тут під питанням, тому що він не дає нам відповіді, наскільки пацієнт може бути оксигенований. Ми можемо бачити тільки глибину самої
Седації, але проблеми, які виникають у пацієнта, як я казав, це проблема пов'язана з гіпоксією. Біс-моніторинг, на жаль, на це не відповідає. Який є найефективніший спосіб моніторингу? Капнографія. Доволі часто виникає питання, що ви взяли з собою в операційну, якщо можна було взяти один монітор. Багато авторів кажуть, вони взяли з собою капнограф. Я повністю їх розумію. За допомогою капнографу протягом процедурної седації ми можемо відчувати себе набагато впевненіше. Додавання кисню в невеличкій концентрації достовірно не запобігає гіпоксемії при проведенні анестезіологічної седації, але уповільнює своєчасне виявлення депресії дихання у пацієнтів без капнографу. Тобто рівень сатурації у пацієнта буде нормальний, але цей пацієнт деякий час вже буде гіповентилюватися або мати апної. Якщо ми будемо використовувати капнограф, ми це одразу побачимо. Сатурація не завжди нам чітко дає відповідь на те, чи є апної в пацієнта, чи нема. На даний момент, чого не скажеш про капнограф. І також слід обов'язково моніторинг робити. Лікар-анестезіолог має постійно бути присутнім при процедурній седації, не полишаючи операційну, тому що він є одним з важливих моніторингів у цій процедурі. Вимоги до безпеки. В операційних, де виконується така процедура, має бути ШВЛ або наркозно-дихальний апарат. Мають бути підборки для інтубації трахей, в тому числі для важких дихальних шляхів, дефібрилятор також, препарати для надання невідкладної медичної допомоги і навчений персонал. Це той персонал, який знає про протокол ILS, BLS та інші протоколи надання невідкладної допомоги. Процедурна седація є компонентом, як ви знаєте, внутрішньовенної анестезії. Ми використовуємо це часто для седації протягом регіонарної анестезії. І є цілий розділ, коли процедурна седація використовується при діагностичних больових маніпуляціях. Які препарати використовуються для процедурної седації? Барбітурати, бензодіазепіни, пропофол широко вживається. Дексметомідин, кетамін та інгаляційні анестетики. Коротенько про них. Плюси та мінуси. Бензодіазепін. Які плюси? Швидке настання ефекту і ретроградна амнезія. Але і мінуси є. Він не має анальгетичного ефекту. Такі препарати пригнічують дихання. І найголовніше, це те, що ці препарати провокують розвиток делірію, особливо у людей похилого віку. Я б не вибрав такого препарату для седації пацієнтів протягом болісних процедур, больових процедур. Пропофол, як я казав, це часто використовується на сьогодні для седації. Він має переваги швидке настання ефекту, швидке пробудження, легкість титрування препарату. Також він викликає ретроградну амнезію і є препаратом, який зменшує нудоту та блювотіння у післяопераційному періоді. Серед мінусів це те, що препарат не має анальгетичного ефекту. Це важливо для післяопераційного періоду. Він пригнічує дихання і серцево-судинну систему, іноді викликає біль по ходу вени протягом введення. І ми все знаємо про синдром інфузії пропофолу. Якщо працюєш з цим препаратом, краще використовувати його за допомогою шприц-насосів і не використовувати болісне введення. Якщо болісно вводиш, то іноді можеш отримати надзвичайну ситуацію у відповідь на болюс, який вводиш. Ми також побачили це в своїй роботі, про яку я розповім пізніше. Щодо пропофолу. Музика в операційній знижує потребу в седації пропофолом при спінальній анестезії. І робота 2005 року, яка вказує на перевагу використання музики в операційній, тоді пропофолу ви будете використовувати менше. Цю штуку ми також використовуємо в своїй повсякденній роботі. Якщо пацієнт не проти, то в операційній в нас лунає музика. Кетамін. Дійсно, цей препарат, незважаючи на таку давнину використання, у процедурній седації він має свої плюси. Швидкий ефект, відносно швидке пробудження, все залежить від дози, як то кажуть, має гарний анальгетичний ефект і також велика широта терапевтичної дії. Але є недоліки. Він галюциноген, він викликає гіперсалівацію і розчинну активність пацієнту. Хочу поділитися свіжою роботою 18 серпня 2020 року, яка вказує на те, що цей препарат у дозі 0,25 мікрограм на кілограм використовували в акушерстві при регіонарній анестезії після витягу дитини. Після того вводили дозу цього препарату. Автори говорять, що в такій дозі кетамін зменшував
післяопераційно-родову депресію. Є популярна тема така, післяродова депресія. От кетамін цю депресію знижує в тій групі, де він використовувався у порівнянні з плацебо. Звісно, ця тема ще має вивчатися, але такі роботи вже є і вони доступні у загальному доступі. Дексметамідін – новий препарат. Він також має свої переваги, серед них седативний ефект. Гарний препарат, має анальгетичну дію і також мінімально впливає на депресію дихання. Але є невеличкі мінуси. Повільне настання ефекту, відносно повільне, я б сказав, 10 хвилин, в принципі, завжди є для того, щоб в плановому порядку використовувати седацію пацієнта. І доза залежна зниження артеріального тиску – це також відносний мінус, іноді він і плюс, якщо у пацієнта артеріальний тиск підвищений. Що ми знайшли в літературі стосовно акушерства і гінекології та регіонарної анестезії дексметамідіном? Невеличкий перелік робіт. Внутрішньовенне введення препарату пролонгувало сенсорну і моторну блокаду при спінальній анестезії. Була гарна седація і гемодинамічна стабільність. Робота в журналі «Анестезіологи» за 2009 рік. Наступна робота – дексметамідін в дозі 1 мікрограм на кілограм пролонгував дію спінальної анестезії, покращував післяопераційну анальгезію. Це внутрішньовенне введення препарату, яке пролонгувало дію спінальної анестезії, покращувало післяопераційну анальгезію. Також є робота щодо використання цього препарату у пацієнтів більш старшого віку, і там написано, що препарат безпечний і гарно переносився пацієнтами похилого віку, старшого віку. Я, як працівник сфери акушерства, був зацікавлений тим, чи використовують дексметамідин в акушерстві. Є низка робіт, в якій пишуть, що нема несприятливих ефектів при регіонарній анестезії у акушерській групі пацієнтів. Що ще цікавого ми знайшли в літературі, на думку багатьох авторів, і ця стаття це підтверджує, дексметамідин – це дуже багатообіцяючий препарат протягом седації, протягом регіонарної анестезії. Захопившись цими роботами, ми вирішили також провести невеличке своє дослідження. Хочу сказати пару слів щодо седації процедурної. Кого ми беремо на процедурну седацію? Що це за пацієнти, якими вони мають бути? Це пацієнти за класифікацією ASA1-2. Якщо 3, то мають бути в стабільному стані. Кому не рекомендовано проведення седації. Це пацієнти підвищеного ризику, похилого віку, пацієнти з множинними супутніми захворюваннями, пацієнти з тяжкими системними хворобами, пацієнти, які зловживають наркотиками, алкоголем, пацієнти з ожирінням, з потенційно важкими дихальними шляхами, пацієнти з обструктивним апноє у вісні. До цих пацієнтів слід ставитися обережно і гарно подумати, чи їм потрібна процедурна седація, тому що вони набагато підвищують ризик цієї процедури. Отже, в результаті, якщо вас цікавить ця тема, то є сучасні гайдлайни 17-го року в журналі «Анестезіологи», де детально описані всі ці вимоги до процедурної седації на сьогодні. Перейду до нашого досвіду використання дексметамідіну в гінекології та акушерстві. Ми його використовували при регіонарній анестезії. Спінальна або комбінована спінальна епідуральна анестезія проводилася з приводу аденоміозу, міоми матки, випадіння матки. Наші пацієнти отримали дексметамідін, 25 пацієнтів першої групи, а друга група – це група порівняння, група пропофолу, 39 пацієнтів. До знайомства з дексметамідіном ми завжди використовували для седації пропофол і гадали, що це пристойний препарат для седації. Наші пацієнти були рандомізовані за віком, за масою тіла. І клас ПААС був 1-2 за АСА. Як я казав, у першій групі ми мали дексметамідін. Технологія інтраопераційної седації складалася із навантажувальної дози 1 мікрограм на кілограм, яку вводили протягом 10 хвилин, а потім була підтримуюча доза. Ця доза складала 0,5-0,7 мікрограм на кілограм на годину. Введення препарату ми припиняли за 5 хвилин до закінчення операції. І друга група
Група пропофолу. Тут технологія інтраопераційної седації складалася з болісного введення пропофолу в дозі 0,5 до 1 мг на кілограм протягом хвилини. У подальшому була підтримуюча доза. Ми використовували 1% розчин пропофолу в дозі від 1 до 4 мг на кілограм на годину. Окрім цього, нам доводилося вводити невеличкі болюси 10-20 мг, якщо рівень седації був недостатнім. Хочу поділитися невеличкими нашими висновками по цьому дослідженню. Ми бачимо, що седація дексметатомедіном при проведенні спінальної анестезії викликає розвиток гіпотензії рідше, ніж седація пропофолом. Зверніть увагу, на 26,5% гіпотензія протягом спінальної анестезії була меншою в групі використання дексметатомедіну, ніж у групі пропофолу. Це важливо, оскільки ви знаєте, що сама регіонарна анестезія може викликати гіпотензію пацієнта. І ми маємо тоді корекцію робити, використовувати мізотон, інші препарати. От такий маленький лайфхак дозволяє нам уникати таких серйозних проблем. У групі дексметатомедіна пригнічення дихання також було рідше і не було таким критичним. При досягненні седації в групах за рівнем шкали RMSA 4-5 балів, якщо використовувати дексметатомедін, то помірна гіпоксія була тільки у 21% пацієнтів у групі дексметатомедіну. В групі пропофолу вона була набагато вищою. Група пропофолу давала таке пригнічення дихання, що лікарю-анестезіологу доводилося використовувати підтримуючу терапію. Наш досвід щодо післяопераційного знеболювання. В групі, де ми використовували дексметатомедін у післяопераційному періоді, біль, за оцінками цифрової рейтингової шкали, був менший, ніж у групі з пропофолом. Але це через те, що пропофол не має знеболювального ефекту, тому група, де ми використовували дексметатомедін, це у післяопераційному знеболенні проявляло себе набагато краще. Мені також цікавила тема седації в акушерстві. Я вже дав вам посилання на ті статті, які ми опрацювали. Які головні вимоги ми висуваємо до седації при кесаревому розтині? Це збереження свідомості, спонтанного дихання, захисних рефлексів у дихальних шляхах, мінімізація впливу на гемодинаміку, коротка тривалість дії. Ми маємо розуміти, що глибока седація в акушерстві небезпечна ризиком аспірації, апної і десатурації, як результат того. Ми не хочемо мати таких ускладнень. Також слід пам'ятати, що ризик невдалої інтубації в акушерстві набагато вищий. В 10 разів він вищий, ніж в загальній хірургічній групі. Седація в акушерстві. Кесарів розтин – це великий стрес і занепокоєння для пацієнтки, і причини різні. Дискомфорт, пов'язаний з імобілізацією на операційному столі. Озноб може бути викликаний регіонарною анестезією епідуральною, блюватіння, нудота, неповноцінність регіонарної анестезії, також буває френікус – симптом, як одне з ускладнень операції кесарів розтин. Вісцеральні реакції, коли ми робимо тракцію за черевину, і у пацієнтки виникають неприємні відчуття в черевні та грудній порожнинах. Поганий може бути стан плоду після народження. Але хочу звернути увагу на групу, яка також є в нашій клініці. Це група матерів, які є сурогатними матерями. Для них народження дитини і перший крик може бути психологічно тяжким для сприйняття. І такі пацієнтки з цієї групи вимагають від нас, як анестезіологів, загальної анестезії, щоб не бачити, не чути процесу народження цієї дитини. І щоб не проводити загальну анестезію, яка має набагато вищий ризик, ніж регіонарна, ми запропонували їм регіонарну анестезію з седацією. Седацію починаємо до анестезії. Отже, наш невеличкий досвід, ми публікували це в журналі «Переоперативна медицина». В нашій практиці ми використовуємо дексметатомедін вітчизняного виробника Юрія Фарм для седації при плановій операції кесарів розтин. Ми робимо спінальну анестезію пацієнткам, які виношують вагітність, і пацієнтка не хоче бути свідомою
протягом операції, а здебільшого вони і не бажають бути у свідомості при таких операціях. Ми бачимо, що оцінка за шкалою Абгар на перші 5 хвилині однакова. Ми всім дітям беремо pH поповини крові при народженні. Це один з наших протоколів в роботі, і ми подивилися на різниці в pH, не було достовірної різниці в групі пацієнтів, які проходили седацію, демами, які не проходили цю седацію. Опитавши пацієнта, ми побачили, що є велике задоволення цією операцією. Це задоволення було набагато вищим, ніж у пацієнток, які не проходили такої седації. Ну, етичні причини того я пояснював. Коли ми починаємо седацію щодо анестезії, пацієнтка потрапляє до операційної. Ми підключаємо інфузомат, робимо навантажувальну дозу протягом 10 хвилин дексмедетомідином. За цей час виконуємо спінальну або комбіновану спінальну та епідуральну анестезію. Пацієнтка при тому спочатку лежить на боці, а потім ми повертаємо її на спину, і за 10 хвилин ми вже маємо повноцінну седацію. До цього часу операційна бригада вже оброблює операційне поле і починає операцію. До початку операції пацієнтка в нас вже знаходиться за шкалою Рамсей 3-4 бали. Це достатня седація, щоб пацієнт відчував себе комфортно. В якості висновків хочу сказати, що седація пацієнта в акушерстві може бути безпечно проведена, в тому числі дексмедетомідином. Ми маємо трохи досвіду. Наш власний досвід вжитку препарату каже про те, що він може використовуватись при таких проблемах. Але я думаю, що тут слід ще детальніше все вивчати на рівні світової спільноти. Дякую всім за увагу.